Це вулиця Живова. На водія Віталія Нещоту інспектори з паркування винесли постанову за порушення правил паркування. Водій прокоментував ситуацію так. Там ми товар вигрузку, там на 15 хвилин, на 10 максимум. У нас є спеціальний листочок дозвіл. До 15 хвилин можна тут постояти. А так відносяться негативно, понаставляють машин. Я чисто на пару хвилин. Інспектор з паркування проводить фотофіксацію автомобіля. Якщо водія немає на місці, повідомлення про винесення постанови за порушення паркування залишають на автомобілі. Як ви можете побачити, припаркований ряд автомобілів, які припарковані з порушенням, а саме вони припарковані на смузі для руху маршрутно-транспортних засобів. І, відповідно, через такий спосіб паркування утруднюється рух по ринковій території, утворюються корки та, відповідно, водії набагато більше часу втратять, щоб приїхати цією вулицею. Проте в законодавстві передбачено, що якщо власник, тобто порушник, оплачує штраф до 10 банківських днів, тоді він може оплатити лише половину вартості штрафу. Інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції області Василь Іванчук розповідає, які штрафи за неправильне паркування. Все залежить від того, який саме пункт правил дорожнього руху порушив водій. Зокрема, можна кваліфікувати за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає за собою штраф 255 гривень, а також можна кваліфікувати за частиною третьої статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, тоді штраф складає 510 гривень. Все залежить від самого порушення. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс контролю за паркуванням транспортних засобів. На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. На сайті міської ради написано «Порушення правил паркування». Заходячи через цю кнопку, людина попадає на базу постанов, де вона може ввести номер цієї постанови, яку вона отримала, а також номер автомобільного транспортного засобу. І при співпадінні в базі цих номер постанови і номер транспортного засобу, людина отримає детальну інформацію про те, де було вчинено на неї дане порушення з питань паркування. Зокрема, там є інформація про місце, де було година, в котрій було зафіксоване це порушення, геолокація, фотографії самого порушення. І людина може цю всю інформацію отримати безпосередньо на сайті. Зроблена така двокрокова система заходу на сайт, яка з однією метою для того, щоб вони не були, ця вся база порушень доступна в вільному режимі. Тобто людина може побачити номер постанови і номер транспортного засобу і порушення тільки власного автомобіля. Заступник голови автомобільного клубу «Стрітер Тернопіль» Олександр Чурілов каже, члени їхньої громадської організації допомагають поліції виявити порушників паркування. На жаль, водії, які йдуть на ці порушення правил дорожнього руху, машину вони просто залишають, приходить наряд поліції, який хоче взяти пояснення водія, а самого водія немає. Покрутяться поліцейські і підуть. В даному випадку прийняття цього закону нехтує дії таких водіїв. Тобто це є фактично світовий досвід інших держав, коли розглядаються і виносяться такі рішення про штраф без наявності самих водіїв по факту такого порушення. Тобто, я думаю, що це є правильне вірене рішення. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини.